Понад 1200 громадян в Олександрії звернулися за отриманням статусу внутрішньо переміщених осіб. Серед них Олена Карнаух, яка з трьома дітьми вимушено залишила Харківщину. Ми зараз живемо тут недалеко в центрі у наших знайомих. Я тут родилась в Олександрії, тому батьки, к сожалению, мама умерла, папа з нами там залишився. У нас там більш-менш війни немає в нашому районі, просто отовсюду слышні взриви, дітей вирішили увезти, а муж і отець залишились там. Олена та її діти вже мають довідки внутрішньо переміщених осіб. Отримали їх в управлінні соціального захисту. Для оформлення цієї довідки необхідно надати ідентифікаційний код, паспорт та свідоцтво про народження своїх дітей. Довідка видається у цей же день при внесенні їх в єдину інформаційну базу, обробляються їхні документи і тут же видається довідка. На дітей довідку отримують батьки, на недієздатних осіб та людей, які втратили активність – опікуни. Діти, яким виповнилося 14 років, повинні особисто звертатися за цією довідкою, тому що згідно порядка передбачено саме підпис в журналі про отримання цієї довідки. Довідка надає право на грошову допомогу. Проте, щоб отримати виплати, необхідно звернутися до працівників ЦНАПу. В управлінні соціального захисту люди оформлюють довідки про реєстрацію, і в найближчий пункт прийому ми визначили музичну школу. Нам на зустріч прийшло управління культури, щоб зручно людям було переміщуватися і подавати документи на реєстрацію щодо отримання соціальної допомоги. Соціальна допомога визначена постановою Кабінету міністрів для внутрішньо переміщених осіб, для дорослих – 2000 гривень, для дітей і осіб з інвалідністю – 3000 гривень. При собі, крім довідки, необхідно мати оригінали документів і випуску з банку про відкриття рахунку. Копії документів не потрібно брати. За необхідності ми зробимо копії. Вся інформація, яка заноситься на людину, вона приймається першочергово на оформленні довідки про реєстрацію особи як внутрішнього переміщення. Далі повторно подавати ці документи немає необхідності, тому що дані на соціальному захисті вже відповідні є. Внутрішньо переміщені особи, які подадуть документи до 16 квітня, зможуть отримати виплати вже за березень. Переоформлення допомоги потрібне лише у разі зміни місця перебування. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.